Перед громадськими слуханнями відбувається реєстрація учасників. Її проходить 91-річний Сергій Зубко, який пропрацював на залізниці 35 років. У садівничому товаристві ювілейний він має 6 соток землі. Це його будинок, який чоловік збудував у 1970 році. Посадив сад і город, сьогодні тримає пасіку. Негативно ставлять, бо не будеш де того вирощувати, що звідки я буду брати, на базар прийдеться йти, а на базари, знаєте, все подорожче. Чи пропонували вам ділянку у селі Малашівці Зборівського району? Практично я туди не буду їздити. По-перше, там далеко, транспорт не ходить. Ну, де і обробляти ділянку собі, тут треба все побудувати. Тут побудовано, який не є, будиночка, сараж, я можу де інструмент поставити, від дощу сховатися, де пережити негоду яку. А там вже немає нічого, гола ділянка. Ні води немає, ні огорожен не буде. Так що негативно ставлю. Заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський зачитує порядок громадських слухань та порядок денний. На порядок денний ми виносимо тільки одне питання. Розгляд та обговорення проєкту містобудівної документації, детальний план території обмежений вулицями Генерала Тернавського, вулиці Київська, вулиці Вибницького, вулиці Володимира Великого, мікрорайон номер 14 в місті Тернополі. Тобто ми обговорюємо тільки одне питання. Громадські слухання не приймають рішень, вони обговорюють даний проєкт, а також враховують зауваження, пропозиції від громадськості. Начальник управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради Василь Бесага показав план парку та житлових будинків, які мали збудувати на території, де розташовано 230 дачних земельних ділянок. В даному випадку ця територія порядка 10,5 гектарів відводиться під сучасний парк. Враховуючи те, що на цей парк був оголошений конкурс, він був проведений у відповідності до чинного законодавства, ви знаєте, було проведено і визначено переможця цього конкурсу. Частина території по вулиці Липницького і Київській відводиться під багатоквартирну житлову забудову порядка від 10 до 14 поверхів. Це сучасний тип житлового будівництва, який, в принципі, проєктується в двох кварталах, із яких є вбудовані сучасні дитячі садочки будуть. Бо завжди не дістає, в принципі, кімнат дошкільних таких закладів. Приблизно десь частинка цього має 2,3 гектари, це десь має 2,5 гектари. Вона розділена пішохідною зоною, яка з'єднує вулицю Липницького з парковою зоною. Тернополян Зіновій Гірняк під час громадських слухань поставив питання начальнику управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради Василю Бесазі. Проводячи сьогодні ті слухання, чому не проводилися слухання до того, як ви отримали завдання про проєкт? По-перше, було оголошено і розміщено на сайті міської ради оголошення двохтижневий термін по стратегічній екологічній оцінці, де, в принципі, було вже доведено мешканців відповідних прилегли і цього мікрорайону, що проводиться розробка детального плану цього мікрорайону. Подивіться на сайті міської ради і ви це побачите. Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Сергій Лупак на слуханнях виступив за підтримку побудови парку. Вчора голови ОСББ з даного мікрорайону, а в даному мікрорайоні є більше 100 багатоквартирних будинків. Ну, якщо ми можемо тільки Алясу, якщо взяти сонячний масив, то там більше 300 багатоквартирних будинків. Є такі будинки, де від 40 квартир до 300 і більше квартир. І, так як я говорю, збиралися вчора представники ОСББ, а вони є представники своєї багатоквартирної мешканці. І одноголосно було прийнято за те, що в даному районі був влаштований парк. Слухання тривали годину. Член правління садівничого товариства «Ювілейний» Олена Макогон прокоментувала громадські слухання так. Лічно я оцінюю ці громадські слухання як не відбувшимися, тому що була порушена процедура сама громадських слухань. Ми бачили, що не за якесь рішення не було голосування, нічого. Головуючий швидко закрив це слухання і сказав, що вони просто мають консультативний характер. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Звариш сьогодні ситуацію не прокоментувала. 14 серпня повідомила, що садоводам виділи землю у селі Малашівці Зборівського району.
щодо учасників садового товариства «Ювілейне», то цими замість земельних ділянок, якими вони користувалися, їм виділено іншу земельну ділянку. Всі учасники садового товариства можуть просто написати заяву і отримати аналогічну земельну ділянку на території Тернопільської громади. Це село Малошиці, там є земельна ділянка для всіх 230 учасників, тобто є величезна територія. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.